Занедбані підприємства Вінниці отримають друге дихання. В мерії кажуть, в 2013-му на них зосередять особливу увагу. Найбільшої підтримки потребують саме державні виробництва. Сьогодні вони опинились на межі краху. Витягувати з боргової ями збираються 45-й експериментальний і 732-й ремонтний заводи Міноборони. Та без підтримки Кабінету міністрів, каже вінницький мер, провести реструктуризацію не вдасться. На часі і відродження віддалених промислових територій міста. Розпочати планують з найбільш занедбаної – вулиці Терногородського. Вона є надзвичайно перспективною з точки зору і інфраструктури, яка сьогодні там побудована. І ми зможемо розвивати дві території – це Грінфілд, тобто зелена територія, яка знаходиться в мікрорайоні Східний, і промислова зона по вулиці Терногородського. Не менші види має муніципалітет на розгалуження промислової мережі Вінниці. У 2012-му вже запрацювала друга кондитерська фабрика. За рік поряд з нею інвестор планує ввести в дію ще й молочно-консервний комбінат. В 2013-му очікують початку будівництва іще одного заводу – олії екстрактного. Стрімкий підйом в промисловому секторі міста першими відчують городяни, впевнені управлінці. Загальна кількість нових робочих місць, яка була створена в 2012 році, це більше 8 тисяч робочих місць. І ми плануємо на наступний рік створити не менше 7 тисяч робочих місць. Я думаю, що той показник, який ми маємо сьогодні, нам вдасться перевиконати план по створенню робочих місць. І ця цифра повинна бути більше. Не останнє місце в реалізації своїх амбітних планів чиновники відводять Вінницькому авіаційному заводу. Очікують, вже за кілька місяців за підтримки облдержадміністрації та інвестора його робота пожвавиться. Це дозволить підприємству стати вітчизняним центром збору та ремонту сучасної авіатехніки. І якщо все йтиме за планом, вже за кілька років вінницький промисловий сектор майже вдвічі наростить свої потужності. Принаймні так вважають експерти.